наше невеличке село здавна пишається своїми традиціями, своєю історією, своєю культурною спадщиною. Пишається наше село своїми досягненнями в навчанні, у вихованні, в спорті. В селі живуть люди, які своєю працею прославляють і примножують його традиції. Пишаюся своїм навчальним закладом, їхнім педагогічним колективом, дитячим садочком «Дзвіночок», працівниками будинку культури, місцевої амбулаторії. В селі проживають люди, які роблять це для того, щоб село з кожним днем ставало ще кращим. Хочеться подякувати, перш за все, агрофірмі «Тера», приватному підприємству «Возбор», фермерському господарству «Іванченко» і «Престиж Агро» за допомогу, як вони надають благоустрою села. Дякую народному депутату Олесю Довгому та його всій команді, також депутатам районної ради Іванченко Сергію Івановичу та Яковенко Юрію Анатолійовичу. Запрошую всіх вас переглянути та насолоджуватись краєвидами нашого села Успенка.